Ще одна важлива інформація, гаряча точка в Україні – це атомна електростанція Запорізька. Як тут нам діяти зараз, тому що бачимо вже відключення, бачимо, що не припиняють обстрілювати, продовжуються вибухи. Наскільки можливо, що Путін може використати Запорізьку АЕС як ядерний шантаж? Тобто те, що він говорив, що він може натиснути якусь там певну кнопку і спричинити розв'язати ядерну війну, тобто він розуміє, що йому буде відповідь. А тут в стилі російської пропаганди, наскільки він зміг би піти на такий крок, щоб дійсно таки зробити от злий намір і спричинити війну, спричинити вибух і потім, звісно, це все перевести на Україну. Але перед тим, як ви скажете відповідь, я попрошу глядачів підписатись на YouTube-канал «Фабрика новин», ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь, тому що нам дуже важливо знати, що ви з нами. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу тієї чи іншої теми. Пане Іване, ваша відповідь. Так, тепер з приводу ядерного шантажу. Так, ви дійсно сказали, дійсно влучно, що коли Путін шантажував весь світ ядерною клавішою, він грав такі шахи, пам'ятаєте, там хід зробив, там хоп, там на годинник натискаєш. І з тої сторони на годинник натиснули британці. Вони сказали, окей, якщо ви нанесете удар, то буде удар у відповідь. І навіть якщо ви третю країну якусь уразите ядерну зброю, ми уразимо вас. І натиснули на годинник. І чекаємо, що ви відповісте. Зрозуміло, що росіяни були шоковані, вони не знали, що відповісти на це, оскільки вони вважали, що відповіді не буде. Тобто буде їх аргумент і все. І всі будуть сидіти як за зайці під лавкою. Британці так не сидять. Але з атомною електростанцією набагато важче. Вона знаходиться виключно на території України, в центрі України. І росіяни теж собі прогнозують, що у випадку чого, то це буде велика проблема України. Тобто Україна буде зараженою на 24 тисячі років. Там, тим паче, вона одна з найбільших атомних електростанцій Європи, дуже потужна. В порівнянні можна сказати, що аварія на Фукусімі та Чорнобилі може виглядати просто як бенгальські огоньки в порівнянні з Запорізькою АЕС. Але тут, знову повертаючись до самого початку нашої розмови, коли ви казали, там, хто може повпливати, тут зацікавлено в цій історії президент Туреччини, оскільки ті прогнози рози вітрів, які зараз видають гідрометцентр і там сервіси погоди, вони показують, що у випадку чого, то вся ця ядерна хмара радіоактивна, вона в тому числі рознесеться і по території Російської Федерації, і на Туреччину піде. А Туреччині, ну, взагалі не з руки отримувати ось так, ось просто ні з чого ядерну хмару. Туреччина орієнтується дуже сильно на туристичний ринок, на ринок туризму, на туристів з усього світу. І ось, не дай Боже, що, то це повністю накриває, перекреслює всю Туреччину, всю її економіку, ніхто більше не приїде. І я впевнений, що він може попливати, Ердоган, на Путіна, сказати, там, Володя, давайте от цим з ядерною цією дубінкою, давайте закривай цю гру, виводь свої війська з атомної електростанції. Це може бути такий варіант. Я не стверджую, що він 100%, але теоретично він може, оскільки ці прогнози, ці хмари, вони дійсно такі вражаючі. Я не думаю, що він може підірвати прямо, отак от загнати всі там 10 вантажів з вибухівкою і підірвати. Зрозуміло, що будуть, ну, бачити його, ну, слід росіян. Йому важливо розіграти цю історію, що був обстріл з території України, там неважливо чим, крадами, там смерчами, і це спричинило витік радіоактивних матеріалів. Таким чином можна припустити, що росіяни обстріляють десь здалеку, там масовано, і швидко залишать цю територію в радіусі там 10 або 30 кілометрів, сподіваючись, що там буде витік, що там буде зараження, ця хмара буде рознесена по всій Україні, а вони будуть, скажімо так, чик-чирік, ми в доміки. Тобто я бачу ось такий можливий розвиток.